оголошую про розпуск депутатської фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді України сьомого скликання. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявляє про вихід нашої фракції з коаліції більшості. Своє рішення покинути коаліцію народні обранці мотивують неефективною діяльністю більшості. Кажуть, що лише таким чином можуть прискорити дострокові парламентські вибори. Четвер припинила існувати парламентська коаліція в Верховній Раді. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще від початку Революції Гідності, зрештою навіть від початку існування цього парламенту, говорила, що цей парламент є недієздатний. І він не може приймати проукраїнських законів, законів, які необхідні українській нації. І, власне, навіть після проведення Революції Гідності ми розуміли, що парламент треба розпускати, але на той момент він мусив був збережений бути як єдиний легітимний орган у державі. Щодо майбутніх дострокових парламентських виборів, то депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пропонують провести їх за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Це дозволить суттєво посилити вплив громадян на формування персонального складу нового парламенту та усунути корупційні та адміністративні загрози існуючої змішаної системи виборів, переконує народний депутат України Ігор Сибій. І додає, зважаючи на ситуацію в країні, до дня виборів державна машина має працювати без перебою. Тим, що припинила існування коаліція, не сталося нічого страшного, тому що Верховна Рада продовжує працювати. Більше того, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звертається до всіх політичних партій, зокрема наших колег по коаліції, вже колишніх, щоб вони забезпечили на подальшому 100% явку своїх депутатів, 100% голосування за необхідні для держави закони.